перший парадце, це намага ще Туска, путиновська банда, платформа обивательська і не тільки, створить з, нестети, з гінелого, зарчнєнтого, з гінелого Павла Адамовича, президента Гданська. Хоче зробити предвиборчим сакральним офіаре з Павла Адамовича, щоб рабовач і спшедавач, здрадзач і надаль ojczyznę polską. Dlatego Beńkowska, Szmurkowska występuje w tym rodzaju i mówi o fale nienawiści, która razem z politycznym zamówieniem i zabiła Pawła Adamowicza. Ona chce w tym tle to zabójstwo kryminalne przypodnieść jako polityczne zabójstwo, które podobne do zabitego pisowca Marka Roszaka i inne ofiary, które po ich opinii tych zwyrodnialców, pyłowców, jakby udostępili drogę do władzy. I oni myślą swoim chorym mózgiem, że to samo im się to i uda з Павлом Адамовичем. Як то ще називав, поляці? Ну, на який розклад, на який розум, на який трип мислі польської, політичної, то розраховано, то скалькулювано, то ми віємо, бо Польща з дві каденції вибирала пиловських здрайців. Для того такий мозк і працює. А піс, бачите, для чого він якби зчіша, для чого він якби не хоче на тим акцентувати на політиці. Бо тут політиці, ну, барчі кримінал. Здрада і кримінал. То і є польська політика. Останні каденції третьої ПУ. То і є така політика. Так само можна називаємо кримінал, меч на увазі політики. І називаємо політика, меч на увазі кримінал. Така була, що поляці по здраді вибираємо знов в тому самому здраді. Бо як такових ані українців в праві, ані поляків нема. І серед націоналістів університету, і рівніш серед поляків, які мислять, що вони поляці. В другій РП то були так поляці, але склад тих поляків був такий, поділений на шляхти і на хлопів, і баб хлопів. І зараз поділен склад на левих і правих, правіця і левіця, на ультра, шмультра по обидві сторони. То як такової нації польської не було, в часи шляхти були шляхчиці і були раби, невольниці. І то дійшло, позостало ще, вже не розуміє польська, поляці, яким націям повинні вони бути. Вони можуть вальчити до останнього поляка і знищити, як в часи повстання проти Халлер, проти Пілсудського, антипілсудчик і решта. Ну, що ми віємо, то війни домови при своїх політичних, так і забаганки. Люб війни домови, балаган, анархія, люб тоталітарний, якби режим, устрой, бо Австро-Венгерська імперія, бо чонгля не було польської спільноти. А чонгля були через те поділи, шляхта і хлопи, ідіоти-барани, і ті самі ідіоти-барани, тільки шляхта, яка здрадзе тих, а чи здрадзаєм тих, чи удаєм, що вони поляці, панство, а чи удаєм, що вони хлопи, але против шляхти, бо заздрощ против багатих, тієї шляхти чонгля було, і через то поділення жодної демократії праві не було. І як співав Ян Петшак, от Польська та от розбірів до розбіра. І не хочемо ми того учити, і не хочемо ми того змінити, щоб польські вінці не приїбати. І виходить все на обрут з тим ПО і з тим ультраправіцовим балаганом, які зараз встаємо, вони там ніби там щось там коментуємо, чи ультраправіця.
А на самом деле они ультраправица, такая самая, как и ультралевица. Барани. В Украине ровно то самое. Может и горше. Бо трохи далі от Європи, ближе до Росії. Ну, сенс іншим же. Так, Беньковська, вона то повідомляла, фаляні навіщо, політичні, там правіця забила, нібито Жикома Павла Адамовича. І потім та Беньковська виходить з тієї студії і, ну я лошара, запам'ятав вже, где вона їде? Там, де всі поляці їдуть? Ні, курди, вона не ходить, не їздить. Там, где все сополяться идут. Ну, власне же, она не ездит, не ходит по улицам, власне, а ездит на дорогих авто до дому. Дети так również забира в меч, в трамваях, в тролейбусах. Решта не ездит, та антимова ненавищи. Ну, выобразить же, она выходит на улицу, до трамвая, щадо до метра, в метро едет. И на нем напада, напасник. Такий самий напасник, як в Європі, то не охотці, а напасників набрала Меркель. І такі самі напасниці нападають на ньому, жижніці, вахабічі, ісламіщі, і жном його. І втеді вона їде в тій каретці на поготові і кшучі «Мова ненавіщі, фаля ненавіщі, піс вінін», так? Кіде у ній бенді юж. Заржнєнта цьош. От ісламіста, напасника, вона і в тим ісламіщі бенже віджала і мовіла, що то піс їй заржнув, подержнув, люб, що піс. Ножовник в цілій Польщі. Нема ножовників в Європі, тільки піс. То розумче, то хорий трип з часів шляхти, з часів, коли народ ненавиділ там шляхти, бо шляхта була багата, а народ запердалял. І до тих пор то позастало то поділення. А шляхта ненавиділа свій народ, бо той народ зле працює і чонгле у чека до Німець, до Відня, до Австрії, хоче, щоб хтось інний, якась інна шляхта їм керувала. Короче, балаган такий, що поляці треба над тим ще застановити. Застановишся над тим, яка Польська є найважніша. Польська ідіотичного балагану, люб Польська з розумом християнським, а то сам під себе підрозуміває самокритичність всіх бранжей політичних і ті, які творять спільноти, дух тієї спільноти. Так, нестете одволом зараз і рахунь, і іншим таким фу-гу-гу. Для чого? Щоб в спільноті польській, медійній і в агулі між людьми не було поділу, не було поляризації тієї спільноти, щоб вона не пенкла під тим. Бо ми ще не знаємо, що є політиком польський. Ідіоче ультраправо радикально, як мовив Павел Кукіс, соні там нісом, бендом депутали польські в своєму строні тягнули, щоб вона пенькла. А ті ідіоті по левій строні, бендом при свої політичні інтереси і рівніш економічні форси, офшори, бендом тягнули польські, рвали в своєму пердальнєнтом, паскудському і аморальному строни. Строни Содома і Гомори тягнули польські, щоб щишуть і не увірегоднять рацію левацьком, кламлівом левацьком рацію того їх стану, що то було політичне мордерство за строни правіці на строни левацтва, щоб не робіч з Павла Адамовича офяри сакрально. Левацькому, нібито левацькому офяри, але так направді кримінальному офяри. Офяри криміналу, який то левацтво розпентав на тлі політичному. Коли прийде зла година і тебе в'єбі на форси, на доробок життя, на твої родні форси, Амбергольд і ружні інні афери, то поляка єбні на форси.
в робі под дахом панства. Якийсь там синек Туска. Банда Путиновська-Тусковська. В'єбі на твоє родне зароблене томом форси, гельти, мані, пен'єнзи. І поляк цо повинен в теде мувіч. О мові кохання? Так, врубче мені єще раз, давайте, єбче мені, я бенда зарабіл, а ви бенджичі єбали мені на форси цілий час. Цо то за поляк? Co z tego człowieka za Polak, kiedy on będzie posługiwał się takiej mową, mową klękających się, mową rakiem stania, mową klęski swojej. Właśnie, że to nie będzie już Polak. A normalny człowiek właśnie, że zacznie myśleć, jak atakować napastnika, tego pierdolniętego, który go wrobił. Люб до твоїх учуч, до твоєї культури, в таргащі, в лажі, в твої осідлі, вдома, з телевізора. А ми віємо, що дичаком заказаний овоц завжди інтересом. Інтересно, що там. І діти найпер бендом вхланяли те дегенеративне, за яких кара bardzo okropnie buch wszechmogących, kiedy wtarga się do uczuć Polaków takie paskudne degeneracje jako spektakle Kleontwa i masa reszta innych degeneracji. Co powinien cierpieć, co powinien odczuwać wtedy Polak, zwykły Polak? Co mowę kochania? Do czego? Do degeneracji, do idiotyzmu lewackiego. За форси Сороша, щоб тут були терени видегенеровані, тут, на сході Європи, якби, люб в серце Європи. А він з того отримував форси, та лівацька паскудство, дегенерація шатанська, то втеді Бог прокляне том нації, яка не вальчи, а стоє раком, курва, перед шатаном. І шатан руха том нації, а вона мільче і шпіла шатану мовам кохання, мовам мілощі, отчуч ружних. Це вона отчува, кіди ям шатан здегенерує в єбі по саме дегенеративне. Хромосоми půjдуть зайве, курди. Нація видегенерує. Стане ідіотом нації, не бенджі. Бенджі ошрідок ідіотів. Не бенджі Польщі, не бенджі України втеди. І втеди і нормальний хлопак, і дівчина запитає, курде, ну, як мені створено хлопака для того, щоб він входив до дівчини, входив в дівчини. І наоборот, дівчина в хлопака. А нам пропонує та дегенерація лівацька, не тільки лівацька, щоб хлопак входив, ну, не буде брудними словами, вже не блокували оружне, входив хлопака і дівчина лізала бабам, так? Ну, то дегенерація, втеді Бог всіхмогонця запита, по яких шан я вас створив, дав вам інстинкти і решта, щоб ви дегенерували ще, і втеді, а, курди, Бог повів, як ви не хочете бути нормальними, то я вам вишле на вас такі випробування криваві, що ви нарешті зрозуміли, що та погарда, то та дегенерація не прийде. Бо, курди, я, ну, Бог повів, що він створив землю, а не шатан і не ви з вашим мозгом левацьким, люб, ще якимсь. І бенджі. Так і тільки так, як Бог того хоче. А як він хоче, відкриваючи Біблію і читаючи, не читаючи то, що в поганстві, то, що, ну, нестати церкв і костіл вмазав в поганство, а читаючи то, що хоче Бог, і там написано. Тільки то, що Бог хоче від чоловіка, а як це чоловік не хоче, то все єдно буде так, як це Бог. Але через випробування, через добру волю чоловіка, який
choć tak przychodzi do woli Boga i podlaszczowuje adjustment swojej woli pod Bożej, bo to twórca człowieka, Bóg jest. I jemu lepiej widocznie, jakim powinien i ma być człowiek, a nie ta degeneracja, która jego ciągnie w degenerację, w wyrodzenie, kurde. Tylko przez wypróbowanie, jak to człowiek nie chce po swojej dobrej woli być, po woli Boga. Przyjdzie on do tej woli, ale przez krwawe wypróbowanie. Tylko jedno pytanie, po co to trzeba Polakom? Właśnie, że Kruczyn PiS ściszył ten belchot tej lewicy, żeby no, nie rozzepnęli, nie rozkołkowali tą Polskę po różne części tego świata, do Merkel lub do Kremla putinowskiego i jeszcze reszta.